Загадкова книга Галини та Світлани. Галина сиділа на кухні у своїй затишній квартирі, насолоджуючись останніми хвилинами спокою перед тим, як знову почнеться повсякденний рух. Вона любила вечори, коли можна було сісти з чашкою чаю та подумати про все, що сталося за день. Однак сьогодні вона була особливо нетерпляча. Її молодша сестра Світлана обіцяла прийти на чай ще вранці, але все ніяк не могла звільнитися від своїх справ. Галина вже почала хвилюватися, коли нарешті у дверях з'явилася Світлана, посміхаючись і тримаючи в руках великий пакунок, загорнутий у стару тканину. «Галя, привіт! У мене для тебе є щось дуже цікаве», – з радістю сказала Світлана, увійшовши до кухні. Вона поставила пакунок на стіл і сіла поруч. «Що це?» – здивовано запитала Галина, помітивши, як Світлана з трепетом розгортає тканину. «Це книга, точніше, книга, яку я знайшла на горищі нашої бабусі. Не могла не взяти, адже вона така дивна». Світлана витягнула з пакунка стару книгу з обкладинкою, що виглядала як з минулого століття, з темної шкіри і різномірними золотими літерами. На обкладинці було написано «Секрети минулого, невідомі сторінки родини». Галина підняла брови і обережно взяла книгу в руки. Вона була важка, з товстими пожовклими сторінками. І навіть запах, здавалося, випромінював аромат старовини. Галина помітила на обкладинці кілька вишуканих символів, схожих на родові герби. «Що ж це таке? Ти точно впевнена, що це не просто якийсь старий том?» – поцікавилася Галина, оглядаючи книгу. Світлана тільки кивнула, і її очі заблищали від захоплення. Я заглянула всередину і почала читати перші сторінки. Спочатку здалося, що це просто історія. Але далі я знайшла згадки про наших пращурів, яких ми навіть і не знали. Я думаю, що ця книга може розповісти нам багато цікавого про наше минуле, про родину, про те, чого ми не знали. Галина з цікавістю відкрила книгу і почала читати. На початку написано: «Збереження родових традицій є важливим елементом буття кожної родини. Наша родина була тісно пов'язана з важливими подіями країни, з тими, хто стояв на передовій боротьби за справедливість. Але не всі сторінки цього шляху збереглися для нащадків, тому залишаємо вам, що є». Текст був написаний старовинним стилем, але на диво його легко було зрозуміти. На наступних сторінках були записи про різних членів родини, які жили в різні історичні епохи. Але те, що найбільше вразило Галину, це згадка про їхніх прадідів, які нібито брали участь у важливих подіях, що змінили хід історії. «Світлано, це нереально. Тут написано про нашого прадіда Олександра, який був військовим лікарем під час Першої світової війни. Я навіть не чула про це». Галина вигукнула, розгортуючи сторінки. «І це ще не все», – продовжила Світлана, сидячи на краєчку стільця. «Тут описано, як він рятував десятки солдатів, але сам був поранений і повернувся додому лише через кілька років, після того, як війна закінчилася. Уявляєш? Це ж історія, якої ми навіть не знали». Галина обережно
повертала сторінки книги, намагаючись перечитати все, що було написано. Кожний рядок здавався важливим, кожна деталь значущою. Якби не ця книга, вони б і не дізналися про свою родину. Але коли Галина дійшла до останніх сторінок, вона помітила щось дивне. На останній сторінці був напис, якого не було на інших. Секрет цієї родини лежить не тільки в її минулому, але й у майбутньому. Тільки ті, хто готовий розкрити таємниці, можуть знайти шлях до істини. «Що це за запис?» – записала Галина, відчуваючи тривогу в голосі. «Я не знаю», – відповіла Світлана, – «але це звучить як загадка. Може, ми маємо знайти ще якісь підказки? Може, книга розповідає про щось більше, ніж ми думаємо?» Галина задумалася. Чи могла ця книга бути просто історією про родину? Чи, можливо, за її сторінками прихована якась велика таємниця, яку їм належить розгадати? Може, це була не лише історія їхніх пращурів, але й частина їхньої власної долі. «Світлано, ми повинні дослідити це далі», – сказала Галина, відчуваючи, як в її душі прокидається цікавість. Сестри вирішили разом розгадати загадку цієї книги. Це було лише початком їхньої подорожі у світ родинних таємниць, що приведуть їх до несподіваних відкриттів. Але головне, що вони дізналися, іноді найбільші таємниці можна знайти не в архівах чи бібліотеках, а просто у власних сімейних історіях.